Як ви пам'ятаєте, ми сказали про те, і я це обіцяв зробити, запровадити монетизацію економії по субсидіям. Пам'ятаєте це? Так от, зараз ми приймаємо одне із перших рішень щодо цієї монетизації. По нашим розрахункам, приблизно біля 1,5 мільйона українських родин, які змогли забезпечити економію газу і електроенергії для тепла, отримують найближчим часом до 700 гривень готівкою для своїх українських родин. Тобто 1,5 мільйона українських родин вже найближчими місяцями отримують готівкою до 700 гривень коштів, які вони зекономили за опалювальний сезон. Тобто ще одна чергова обіцянка, яку я давав, вона буде зараз виконана Міністерством соціальної політики, і люди це абсолютно відчують. Наголошую на тому, що ті, хто забезпечив економію за цей опалювальний сезон по споживанню газу і електроенергії для вироблення тепла, отримують таку компенсацію, готівку. Це ми робимо вперше, ніхто ніколи цього не робив. І будемо йти далі, тому що монетизація – це важливий пріоритет нашої діяльності.